не можна це забути. Я пробую, але неможливо. Каже полковник Кучер про російський полон, в якому він був понад рік. А коли повернувся і перебував у шпиталі, отримав пропозицію поїхати в Хмельницький на присягу свого сина Артема, який вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Сьогодні ми запросили і до нас з дозволу голови Державної прикордонної служби. Він не знає, що батько прибув сюди. Навіть уяви не мав, що він може до мене приїхати. Потім, коли вже була присяга, мене ректор Національної академії кличе до середини і каже, що твій батько приїхав до тебе на присягу, то я його побачив. Все. Мама була в Запоріжжі в цей час. Так, теж бачила це відео. Тут для всіх радість була. Артем каже, про російський полон знає те, що знають всі. Не розпитував. Тому що я думаю, що йому боляче про це розповідати. Це дуже важко. Тепер Ігор Кучер проходить службу в Національній академії Держприкордонслужби, де вчиться Артем. Та, каже, бачить сина не щодня. Тому що я займаюся своїми справами, у нього навчання, от, служба. Тому я вам скажу, що не кожного дня я його бачу. Ігор розповідає, не заперечував, що син вступив в академію і вирішив продовжити династію військових. Якщо папа прикордонник, то, мабуть, треба продовжувати династію. У мене батько теж був військовим. А Артем каже, з початком Великої війни отримав додаткову мотивацію отримати військову спеціальність. Навпаки, коли це все бачиш, що руйнують твою країну, хочуть її захопити, з'являється мотивація бути і захищати її. Артем вступив до Національної академії після кадетського корпусу Державної прикордонної служби України. Заклад із Сум релокували у Хмельницький. Старший офіцер-вихователь Дмитро Анікієнко розповідає. З перших днів таким юнаком показався, от, знаєте, змотивованим до військової служби, перш за все, цілеспрямованим, ну і патріотично налаштованим. За його словами, 24 лютого 22-го року росіяни почали оточувати Суми. 4,5 сотні ліцеїстів терміново мали відіслати по домівках, та не всі змогли виїхати. Получення вже не було. На той момент вже були підірвані в області деякі мости, транспорт, відповідно, вже не курсував. Розподіляли по місцевим батькам. Не зміг виїхати і Артем Кучер. Він був у свого однокурсника спочатку в місті, потім в селі. Коли я був в тому селі, то російські військові вже були в околицях цього села. Вони проводили обшуки в хатах, але до нашої не дійшли. Перший зелений коридор не вдався, там підвергся обстрілу. Потім на друге мене не пустили, а на третій я вже сам вирішив, що треба виїжджати, тому що в Сумах було дуже небезпечно. Артем народився в Запоріжжі та родина мешкала в Маріуполі. Хлопець каже, красивішого міста він не бачив. Я Маріуполь всім своїм серцем любив. Да, і дуже боляче дивитись, коли його зруйнували. Я вважаю, тимчасово втратили. Ми обов'язково повернемо всі території свої. От я в цьому впевнений. За його словами, сину ще 2 роки навчатися в академії, і після закінчення він вирушить захищати і охороняти кордони своєї держави. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.